Самі матеріал для цієї перевірки є і величезний. І ми побачимо це вже найближчі в місяці, я вважаю. І тоді стане зрозуміло, власне, що відбулося. Відбулася реальна зміна парадигми, реальна реформа, чи відбулася просто, по суті, легалізація награбованого в той чи інший спосіб. Бо, розумієте, тут яка ситуація? Тут є три складових. Перша – це, власне, саме декларування. І це, звичайно, викликало колосальний шок і обурення в суспільстві, але з іншого боку, це все-таки величезний крок вперед, те, що ми дійшли до ситуації, коли змушені всі, без виключення, чиновники, депутати, судді, прокурори показувати це. І суспільство бачить це вже не на рівні чуток, а на рівні офіційних документів, за які вони несуть відповідальність. І так було написано, що апріорі корупціонер попадає в пастку. Він або бреше, не пише, і тоді він попадає за брехню, або він попадає за незаконне збагачення, якщо він пише і не може довести, звідки він це взяв. Наступний момент – це робота антикорупційних органів. Вони, зараз ми побачимо, вони працюють, чи це не буде відбуватися. І третій момент, на жаль, він найскладніший, що антикорупційний орган, навіть якщо він складе ідеальний обвинувальний акт, людину посадити в тюрму може лише суд. І на сьогоднішній день ми знаємо, який в нас суд. І там сидять ті ж самі судді, які зараз подавали ці декларації. І от тут ми знаємо навіть офіційну статистику, вона була особливо висвітлена в пресі. За останні 2 роки серед всіх корупційних справ, які потрапили до суду, лише 3%, уявіть собі, 3%. Нехай, навіть якщо 3%. 3% цих справ завершились реальними посадками. Остальні купились. Зрешта фактично уникнули відповідальності.